Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Сьогодні, 20 жовтня, о 3:45 у селищі Великої Коренихи пролунав вибух у одному з будинків на території. Сьогодні, 20 жовтня, з нагоди 110-річчя футболу Миколаївській області на центральному міському стадіоні відкрили нове футбольне поле. На ньому першими грали збірна Миколаївської області та легенди миколаївського футболу. Тож про ці та інші події більш докладно. Сьогодні, 20 жовтня, о 3:45 до Заводського відділу поліції Миколаївської області надійшло повідомлення від мешканців селища Великої Коренихи. Люди повідомили про вибух, який пролунав у одному з будинків на території. Внаслідок вибуху, який відбувся в Коренихі, було пошкоджено фасад будівлі. Ніхто з громадян не постраждав. Вибухотехніки вилучили з місця події уламки вибухового пристрою невідомої конструкції та направили їх на проведення відповідної експертизи. Проводяться слідчі дії. Депутат від партії «Відродження» Антон Яценко пояснив, чому вніс до бюджету 2019 правку, яка забрала в суспільного мовлення 800 мільйонів гривень. Чи вистачить грошей у першому і іншим філіям суспільного на наступний рік? І чому нардепи підтримали в першому читанні проект бюджету, який суперечить закону? Про це докладніше розкажуть наші київські колеги. Це будівля телеканалу «UA1». Він, як і ще 26 телеканалів і 4 радіостанції, входить до складу суспільного мовлення України, яке фінансується з державного бюджету. За законом, який у 2015-му ухвалив парламент і підписав президент Петро Порошенко, на фінансування суспільного щороку має йти 0,2% від усіх видатків держави. Для себе. Суспільному телебаченню так. Цьогоріч суспільне мовлення недоотримало половину грошей. Замість 1,5 мільярда – 750 мільйонів. Через це UA1 та інші філії більше не виходять в аналоговому форматі. Прем'єр Володимир Гройсман неодноразово обіцяв дофінансувати суспільне. Сьогодні про нестачу коштів Гройсману нагадав нардеп Ігор Соболєв. Всі в країні бачать, що немає жодного комерційного телеканалу, де немає маніпуляцій, замовних матеріалів. В цьому сенсі суспільному мовленню треба дякувати, бо вони вичистили брехню. Що стосується суспільного мовлення, то уряд України, відповідно до законодавства, передбачив 100% видатки на 2019 рік. У проєкті бюджету на 2019 рік Кабінет міністрів заклав на фінансування суспільного мовлення 1,8 мільярда гривень. До розгляду документу у парламенті двоє депутатів від партії «Відродження» Віктор Бондар та Антон Яценко вносять правки. Пропонують зменшити фінансування суспільного мовлення та перекинути гроші на інші сфери. Бюджетний комітет таке рішення підтримує, потім за нього голосує парламент. Як результат, на фінансування суспільного мовлення у наступному році заплановано вже 1 мільярд гривень, тобто на 40% менше. Нардеп Антон Яценко, який вніс правку до бюджету, каже, є більш важливі статті видатків. Маємо величезний дефіцит, перш за все, в системі охорони здоров'я. Мені, як депутату, рахувати, чи то, наприклад, збільшення видатків на ту ж саму дитячу онкологію, чи на суспільне телебачення, звичайно, я би всі такі от речі, без яких можна, як кажуть, обійтись, ми би їх все ж таки, не спонсорували. В жодній європейській країні чи Сполучених Штатах, розвинутій країні, не государство не спонсорує телевізійні канали. Антон Яценко помиляється. Наприклад, у таких європейських країнах, як Естонія, Фінляндія та Іспанія, суспільне фінансується повністю з державного бюджету. Вікторія Сюмар, голова комітету зі свободи слова, пояснила нам, чому нардепи підтримали бюджет, що суперечить закону. Я, як член комітету і як народний депутат, голосувала за цей бюджет, тому що якщо ми не проголосуємо за цей бюджет, ми не отримаємо транш МВФ. Депутатів треба теж аргументація. Вони кажуть, це не стало для нас можливістю мати комунікацію з виборцями. Ця комунікація мала би бути, її пропонують маса інших телеканалів. Є закон, який передбачає 0,2%. Багато в країні законів, які, на жаль, не виконуються в силу нестатку бюджету. Нестача бюджету не вплине на фінансування апарату Верховної Ради. За проєктом бюджету, видатки на зарплатню і утримання народних депутатів і працівників парламенту складуть більш як 1,720 мільйонів гривень. Не зменшилися і видатки на телеканал UATV, що підпорядковується Міністерству інформаційної політики.
Світлана Остапа, член наглядової ради Національної суспільної телерадіокомпанії, до складу якої входить ЮА «Перший», розповідає, гроші, які залишилися після ухвалення правок, на наступний рік не вистачить. Пояснює, нардепи, зокрема, незадоволені журналістськими розслідуваннями, які виходять в ефір. Звичайно, ті, про кого ці розслідування були показані, вони не задоволені цими програмами. І у них є, так скажімо, зуб на ЮА «Перше». Частина незадоволених тим, що у них забрали 20 прямоефірних хвилин. Це я говорю про депутатів. Ухвалити бюджет на наступний рік остаточно нардепи планують 1 грудня. До того, до проекту будуть вносити правки. Торік зміни, які призвели до недофінансування Суспільного наполовину, внесли в останній день перед голосуванням за бюджет. І до спортивних подій. Сьогодні, 20 жовтня, з нагоди 110-річчя футболу Миколаївській області на центральному міському стадіоні відкрили нове футбольне поле. Розмір нового поля – 90 на 60 метрів. На його будівництво витратили понад 26 мільйонів гривень. Використовуватимуть поле для тренувань та гри команд. О 12 годині відкриття нового футбольного поля. Це вперше взагалі за 50 років у нас повноцінне повнорозмірне поле із натуральним покриттям. Ось зараз ми на ньому знаходимось. А з натуральним покриттям це перше поле. І потім матч легенд миколаївського футболу проти збірної області. Там теж будуть багато футболістів колишніх. Після відкриття поля – футбольний матч. Грають легенди миколаївського футболу та збірна Миколаївської області. Команди першими випробують нове поле. Перед цим тренуються. Дуже приємно. Дуже приємно. Чудове поле. Те, що я пам'ятаю, тут раніше було. Але це казка. Молодці всі, хто приклав руку до цього. Просто велика справа для міста, для дітей насамперед. Для команд це дуже важливо. Якби особливого значення і результат все ж таки немає, бо ми все ж таки один одного добре знаємо. Ми вже відійшли від футболу. Це насамперед зустріч із знайомими, друзями на футбольному полі. Плюс свято. Будемо намагатися, звісно. Поле отлично. Поле чудове. Ми грали тиждень тому у Враді. Там теж поле таке саме, як тут. Поле чудове. Якраз таким людям, як нам, на такому полі грати. Саме галявина хороша. І стадіон чудовий, і поле чудове, і все добре. Ці хлопці, які грали все життя у футбол, це ви правильно сказали, легенди нашого футболу. Тяжко зараз буде. Зараз нас будуть терміном нашим, возить нас будуть. Хороший матч буде. Хороший. Гра почалась. В перші хвилини товариського матчу збірна Миколаївської області забиває гол легендам. Удар м'яч у сітці! Рахунок у зустрічі відкрито. М'яч в ворота команди легенди миколаївського футболу забив Євген Шевченко, номер 16. За кілька хвилин збірна легенд відповіла збірній області, забивши гол у ворота суперника. Рахується підкати від Борівенка. О, Мікелсен, удар, гол! Передачі Сергія Буременко, номер 21. М'яч ворота команди збірної Миколаївської області забив Овік Галстян, номер 11. За дві хвилини до кінця першого тайму збірна області забила другий м'яч у ворота легенд. Після 15 хвилинної перерви гравці легенд відігрались у другому таймі. Рахунок 2-2. Вже під кінець гри збірна області забила у ворота суперника третій м'яч. Легенди відігрались за хвилину до свистка. Олег Галстян, вихід сам на сам з голкіпером. Удар і м'яч! Вітає всіх, говорить збірної області. Світовий м'яч! Ворота збірної області забили номер 11 Олег Галстян. 3-3. Суперники були дуже складні. Пограли проти збірної лучших зірок Миколаївщини. Було б дуже приємно грати, поле дуже приємне. Газон дуже чіткий. Результат закономірний. Результат закономірний. Перемогла дружба. Тобто ми всі один одного знаємо. Турнірна таблиця не ведеться. Просто приємно пограти на такому полі. І якби свято сьогодні футболу у місті Миколаїв. Тому дуже приємно тут бути присутнім. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж спортивних подій. У рамках 14-го туру першої ліги чемпіонату України муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» приймав ПФК «Суми». Глядачі побачили два забиті м'ячі, пенальті та два вилучення.
У останніх трьох турах сьогоднішні суперники на двох не здобули жодної перемоги. Миколаїв зараз перебуває на 8-й сходинці турнірної таблиці, сумчани поки 12-ті. Усього між собою команди зіграли 15 матчів. 9 разів перемагали корабели, ще двічі перемагали сумчани, тричі була зафіксована нічия. Різниця м'ячів 22-10 на користь сьогоднішніх господарів матчу. У перші хвилини гри команди тримали м'яч поблизу центру поля. Перший момент виник біля воріт гостей. Запасний голкіпер сумчан Андрій Бубінцов не зміг вибити м'яч, який підхопив Роман Попов. Півзахисник перекинув сферу і над воротарем, і над поперечиною. На кілька хвилин гра знову заспокоїлася. Вболівальники господарів з трибун підказували гравцям. Андрій Ковальов з команди господарів пробивав штрафний, та у ворота не влучив. Ультрас корабелів підтримують свою команду. Андрій Ковальов пройшов лівим флангом, віддав низом на Віктора Берка. Той відкотив м'яча під удар Олегові Дмитренку. Захисники Сум заблокували м'яч. Потім рефері призначив штрафний у бік гостей. Удар цього разу виконував Віктор Берко. Знову вище воріт. Суми зуміли провести свою позиційну атаку, але м'яч після удару колишнього гравця корабелів Сергія Загинайлова ковзнув поруч зі стійкою. На перерву гравці пішли за рахунку 0-0. Ну, я думаю, що, мабуть, скоріше всього в першому таймі от ці моменти. Я вважаю, що, напевно, скоріш за все у першому таймі оці моменти, котрі гольові були у нас, коли виручав там воротар, захисник вибивав після удару Дмитренка у кут. Я думаю, що оці моменти потрібно було все-таки реалізовувати. На початку другої половини гри сумчани виконали штрафний удар. Голкіпер миколаївців Денис Старченко відвів загрозу. На 57-й хвилині форвард господарів Сергій Кравченко з кількох метрів влучив у поперечину, а добивання Валерія Рогозинського відбив захисник Сум Сергій Гарашенков рукою. Арбітер з Житомира Павло Дубравець епізод бачив. Червона картка сумчанину і пенальті у їх ворота. Віктор Берко зробив рахунок 1-0 на користь корабелів. Після взяття воріт Руслан Забранський замінив Олександра Горвата на Артема Радченка, а Дмитра Сартину на Богдана Кушніренка. Через три хвилини після виходу останнього сумчани вибили м'яч на половину поля господарів. Ще один колишній гравець корабелів Вадим Яворський віддав точний пас на Антона Савіна, який запалив на табло другу одиничку. 15 хвилин по тому тривала боротьба, аж поки на 90-й хвилині суми залишилися в 9-х. За сутичку з капітаном господарів Станіславом Чучманом рефері вилучив голкіпера Андрія Бубінцова. Останні 4 хвилини через відсутність запасного воротаря рамку гостей захищав захисник Віктор Лиховитько. Польовому гравцю в останній атаці матчу міг забити Владислав Авраменко, але форвард пробив вище воріт. Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1. Сьогодні вийшла бойова гра. Сьогодні вийшла бойова гра. Я вважаю, що зіграли ми на своєму, у силу своїх можливостей, скажімо так. Відносно двох вилучень, мені здається, що суддя все-таки втратив контроль над грою. Тому вийшла, напевно, і така нервова кінцівка гри. Та й увесь другий тайм. Мабуть, якусь роль для нас позитивну зіграло те, що мені, на мій погляд, здається, Миколаїв, напевно, трохи нас недооцінив. Невезіння просто страшне, тому що так не буває. В тих іграх пропустити вдома на останніх. Невезіння просто страшне, тому що так не буває. У тих іграх пропустити на останніх секундах з Волинню пропустити. Десь, напевно, це не надає футболістам впевненості. Скоріше за все, якийсь у них трохи мандраж, тому що не залітають реально ті голи, які повинні залітати. Не залітають реально ті голи, які повинні залітати. 27 жовтня Миколаїв зіграє на виїзді проти Дніпра, а Суми того ж дня прийматимуть рух. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарних вам вихідних і нехай щастить!